А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Марафон триває, для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. 100 снарядів протягом ночі російські війська знову влаштували безсонну ніч мешканцям Нікопольського району Дніпропетровщини. Окупанти 5 разів гатили градами та важкою артилерією по 3 громадах – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Нині всі масштаби руйнації з'ясовують рятувальники та поліція. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих. На жаль, ніч знову в тривогах з обстрілами. Пошкоджено було 2 об'єкти, була пожежа, вже загасили. Без постраждалих. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Тож і вдень, і вночі росіяни тероризують жителів Нікопольського району із важкої артилерії, із градів. Лише в неділю окупанти убили 2 людей і 3 скалічили. Більше розповість Софія Богуцька. З цієї сторони прилетіло ж. Нікопольчанин Микола показує наслідки нічного прильоту у його будинок напередодні. Каже, ніхто не загинув, бо вдома родина не ночувала, а зараз жити вже нема як. Времянка, дом, всі окна повилітали, і двоє дверей, унітаз вибило, кришу сорвало. У трикімнатне помешкання родини Юлії снаряд влучив через дах. Саме туди, де мала спати 11-річна донька. Людей теж врятувало те, що сім'я уже кілька тижнів поспіль на ночівлю виїжджає в село. В цій кімнаті донька, а в другій, де вилетіла цей снаряд, то син. Відчула радість, що ми не були тут, що донька не спала на цьому ліжку і що нас не було. У Нікополі частково згорів і місцевий ринок. Пожежу гасили кілька годин. Тепер у пана Сергія немає роботи. Товару, каже, згоріло на 500 000 гривень. Вигорів все, нема нічого. Торгував стройматеріалами, красками, запчастями, нема нічого. Без товару нас згоріло. У районі від обстрілу поранено жінку та 2 чоловіків. Ще 2 загинули. Один з них – Червоногригорівській громаді під час праці на городі. Загиблий у нас це людина вже пенсійного віку. Була вбита влученням снаряда, снаряд прилетів поряд, насмерть відразу людину вбило. Тут побиті 34 приватні будинки. Пані Ганну і досі трусить від пережитого. В її хаті пошкоджено дах, вилетіли вікна та винесло стіну. Сиділа все напроти вікна, шила. Тільки встала, вийшла в другу кімнату. Почула, що летить. І вспіла вийти, і все. А в будинок пані Ірини прилітає вже втретє. Тут зараз мешкає 82-річна бабуся і навідріз відмовляється виїжджати. Перший раз прилетіло з однієї сторони дому, це як на школу дивиться, справа. Потім прилетіло в школу, спереду зруйнований будинок, а тепер у нас з лівої сторони прильот. От. Ну, побиті окна, криша ціла, бабушка ціла, так що все в порядку. Крім того, напередодні в день росіяни з окупованої Херсонщини обстріляли і Зеленодольську громаду з важкої артилерії. Там поранена 58-річна жінка, яка у цей час їхала на велосипеді. Її шпиталізували у стані середньої важкості. А надвечір окупанти ще раз вдарили по Криворізькому району з установок «Смерч». Та, на щастя, обійшлося без постраждалих. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Окупанти вбили свого ж військовослужбовця у відставці. Це сталося під час чергового обстрілу росіянами Харківщини. У вже звільненому місті Вовчанськ ворожий вогонь прийшовся на багатоповерхівку. І загинув 64-річний військовий РФ на пенсії. Останні кілька років він там проживав. Поліція області відкрила чергове кримінальне провадження за статтею про порушення законів та звичаїв війни. Поліцейські оприлюднили фото і відео з катівні, яку в Ізюмі влаштували росіяни під час окупації міста. Вони переобладнали місцевий відділок поліції під кімнати з тортурами. Слідчі знайшли на місці електричні кабелі, якими катували людей, і журнал зі списком затриманих. Поліція встановила, що людей без пояснення причин окупанти тримали в катівні
від кількох тижнів до кількох місяців. Нині правоохоронці вивчають кожну камеру, в якій утримували людей, вилучають відбитки пальців і зразки ДНК та збирають базу доказів для суду. Загалом у визволених районах Харківщини зафіксовано вже майже 300 воєнних злочинів, скоєних росіянами. Рідні ідентифікували тіло закатованого в Ізюмі, фото руки якого з синьо-жовтим браслетом сколихнуло весь світ. Загиблим виявився військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр» Сергій Сова. Тіло бійця з Нікополя знайшли у місці масового поховання поблизу деокупованого міста. Його опізнала дружина за татуюваннями на тілі. Чоловік був фаховим кінологом. Разом із дружиною займався розведенням породистих собак. Утім, 14-го року вирішив боронити Україну у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». А 24 лютого разом з побратимами пішов на оборону Харківської області. У Сергія залишилося двоє дітей. Старший син написав листа до президента і попросив розприяти швидкому поверненню тіла батька додому для гідного поховання. Дві людини можуть перебувати під завалами зруйнованої багатоповерхівки у Бахмуті на Донеччині. Російська армія завдала авіаудару по житловому кварталу міста близько першої ночі, повідомили в облвійській адміністрації Донеччини. У будинку обвалилися три під'їзди. На місці працюють рятувальники. На території громади під ворожий обстріл вчора надвечір потрапило і селище Хромове. Там поранена одна людина. Загалом вночі окупанти гатили по регіону по всій лінії фронту. У Сіверську пошкоджені два будинки, в Авдіївці – середмістя. У Богоявленці обсяги руйнувань встановлюють. За вчора росіяни вбили одного мирного жителя Турецька. Ще 12 людей отримали поранення. Поліцейські евакуювали з Бахмуту, який щоденно знищують росіяни, ще одну багатодітну родину. По чотирьох дітей та їхніх батьків правоохоронці на броньованому авто приїхали того ж дня, як ті звернулись по допомогу. Люди наважились покинути свій дім після того, як окупанти укотре обстріляли їхню вулицю і снаряд розірвався за 50 метрів від їхнього будинку. Це все спонтанно, все. Ми проснулися, ну, ночі ще там заходили, а утром проснулися з утра. Собираемся, детей, он говорит, собирай детей. Я говорю, иди тогда, а куда звонить? Даже с телефона посадились. Я вспомнила, что мне из милиции звонили. Я говорю, иди в милицию. Родину доправили у спокійніше місце, а долати небезпечний шлях дітям психологічно допомогла такса Рем, особистий пес одного з поліцейських правоохоронців, котре наголошують мешканцям прифронтових територій, що евакуація – це шанс вижити. Напередодні росіяни пізно вночі та рано вранці завдали потужного ракетного удару по Запоріжжю та околицях. Випустили із десяток ракет, припускають, що С-300. У самому місті зафіксовано кілька прильотів по інфраструктурі, а за кількадесят кілометрів від обласного центру ракета розгатила будинок переселенців та скалічила літню жінку. Люди кажуть, це перший такий удар там від початку війни. Більше Андрій Почтів. Він коли сказав, що його мама присипала, він не може достати, а він інвалід. Пані Ольга згадує минулий моторошний ранок, коли сусідський будинок розгатила російська ракета. Переселенка з Донеччини разом із малим сином кинулися людям на допомогу. З цього боку я побачила цю картину. Під завалами будинку, каже Ольга, стогнала безпорадна 72-річна сусідка Галина. От де балка на трубі, от вона була під тією балкою, там от. Ольга заходилася вивільняти жінку з-під завалів, допоки прибігли інші наполохані потужним вибухом сусіди. Ми почали розгрібати, вона каже, я чую, як на мене сипеться, я з нею розмовляла, я питала, чи достатньо в неї повітря. Вона почала скаржитись на те, що в неї німіли руки, ноги. Величезну ракетну вирву роздивляється господар будинку пан Микола. Він із сином спав в іншій кімнаті, тож в них ані подряпини. Каже, дуже вдячний сусідам за порятунок мами. Вони переселенці, ми переселенці, таке те саме дружно живемо. А потім місні хлопці поприбігали. Микола із сином першокласником та мамою переїхали сюди з-під потрощеного росіянами Оріхова кілька місяців тому. Та безглузда лють ворога наздогнала родину і тут. Наоборот, усім казав, приїжджайте, тут тишина, тут село, тут, кажу, не солдатів немає, нічого, тут взагалі, ну, тиш, ну, взагалі немає, це саме, тут, нате.
і таке. Ніхто не ждав, не гадав. Поранена жінка нині в лікарні з травмою ребер та хребта. Микола і сином перебралися до родичів у сусіднє село. Очільник тутешньої громади певнить, родині допоможуть. Це перший випадок у нас в громаді. Їм предоставлялась допомога, буде предоставлятися далі. По жилью ми теж питання вирішуємо. Минулої ночі росіяни випустили по Запоріжжю та передмістю із десяток ракет, припускають, що С-300. Одна з них понівечила долю Миколової родини. Та він рук не опускає. Головне, каже, що живі. Таке що робить? Ну а що? Ну, якщо будуть плакати, тут сяду, а толку з того. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. За минулу добу окупанти завдали 10 ракетних та 15 авіаударів по Україні. Ще 56 обстрілів росіяни здійснили з ракетних систем залпового вогню, повідомляє Генштаб. Внаслідок цього постраждали щонайменше 33 населені пункти. Тим часом авіація Збройних сил 24 рази завдала ураження по скупченню живої сили і техніки окупантів. Знищено 4 позиції зенітних ракетних комплексів та один склад боєприпасів. Вони бігли пішки. Про панічну втечу з Харківщини солдатів з так званих ЛНР та ДНР під час контрнаступу ЗСУ розповів один із окупантів у розмові, яку перехопила наша розвідка. Його співрозмовниця натомість повідомила, командування звітує про те, що армійців з позиції централізовано вивозили. Ти не представляєш, що там було? Там представляю, Сережа. Очень хорошо представляю, що там було. Они пешком бежали, да? Да. Потому что там в чате красиво написали, что вывезли всех с позиций. Нет. Там Олька мне звонила. Сказала, техника прет, ну, через Мариуполь, сюда в нашу сторону прет куча техники. Ну, ты понял, нашей. Да, знаешь, я посмотрел, что такое техника и что с ней происходит. Після успішної деокупації Харківщини, самопроголошення адміністрації, ЛНР та ДНР та колаборанти Херсонщини закликали якнайшвидше провести референдуми щодо приєднання до Росії. Попри те, що українські військові місцеві жителі зустрічають як визволителів, підконтрольні Кремлю глави цих регіонів поширюють фейки про те, що просять провести референдум. Мовляв, люди бояться, що Росія піде. У Держдумі пропустили, що голосування може відбутися восени 22-го року. Нагадаю, попередній псевдореферендум, який Москва хотіла провести 11 вересня, зірвався. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай вважає, Росія хоче використати псевдоголосування на окупованих територіях Луганщини задля загальної мобілізації в Росії. Прокоментував підготовку до псевдореферендумів і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Російські пропагандисти закохані у референдуми як панацею. Я маю для них погані новини. Є глобальний консенсус та міжнародне право. Воно однозначне. Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна. Будь-які спроби перефарбувати прапори – це фікція, що нічого не змінить ні для нас, ні для партнерів. США внесли 3 іранські вантажні Boeing 747 до списку санкцій. На цих літаках Тегеран перевозив до Росії санкційні товари, зокрема електроніку, як повідомляє Reuters. Повітряні судна належать іранським авіакомпаніям. Тепер в американському списку 183 борти, які, за даними США, використовувалися для постачання в обхід санкцій. Іранські літаки потрапили до нього вперше. Нагадаю, минулого тижня видання Wall Street Journal написало, що Росія завдала серйозних збитків Харківській області через удари нещодавно придбаними іранськими дронами камікадзе «Шахет-136», які окупанти перефарбовують у російський триколор та переназивають «Грань-2». Імпровізований музей спаленої російської техніки вже з'явився у нещодавно звільненому Ізюмі. Подивитися на десятки обгорілих танків можна просто неба. Відео опублікували у місцевому телеграм-каналі. Його автор повідомляє, що частина техніки служитиме віднині проти ворога. Її забрали на ремонт ЗСУ. Буковки З. Дійсно, сюди приїжджають наші хлопці, дивляться, чи десь можна якусь детальку викрутити, але, як правило, це все вже згоріло
і нічого тут немає. Дивимося, милуємося. Марафон триває, а далі гостьова студія з Яною Брензей. Яно, прошу.